Що таке сучасна кетодієта? Три плюси та три мінуси. Приступаємо. Дієта набуває свою популярності, оскільки є дуже сконцентрована на жирах, які, в принципі, можуть поєднуватися з білками. І це сильно заводить наші смакові рецептори. У нас всередині, щоб ви розуміли, є такі індикатори, які допомагають нам ловити сигнали, чи ми споживаємо ту їжу, яка нам буде цінною та корисною. Це називається нейромедіатори або гормони. Вони дають нам сигнал ситими, голодніми. Ось таким чином ми можемо відображати кетодієту. Зараз ми розберемо наступні три пункти. Перші три пункти за і три пункти проти цієї дієти. Це легка. Другий пункт – смачна. Третій пункт – сита. Ці три пункти дають вагомий аргумент для великої кількості людей, тому що часу обмаль, хочеться поїсти смачно, та й хочеться приглушити свій стрес. Що ще потрібно для щастя? Звісно ж таки, сісти на кетодієту. Але в цій кетодієті є мінуси, про які зараз ми знову ж таки поговоримо. До першого мінусу можна сміло відносити те, що йде трішки збій самої системи організму. Можливий повністю перехід на кетоспоживання, на кетотіла, своєрідний. Одиниця обміну. Знаєте, якби якась країна взяла, от Європа, так, там де є євровалюта, повністю перейшла на гривню. Або, наприклад, Україна перейшла повністю на євро. Для цього потрібен був би час і адаптація була набагато би довшою, та й, звісно, було багато б незручностей. Так само в організмі. Коли ми це робимо, перемикання проводить супровід великої кількості гормонів, які можуть давати збій. А це дасть свої відповідні відтінки на вашому здоров'ї, почутті та взагалі контролі енергії. Номер два – це виснаження самих органів, тому що велика кількість органів, які якраз і провокують виділення певних гормонів, зациклена на протеїнах та на жирах. В тому числі навіть наша жовч. Вона, коли в великій кількості буде виливатися в кишківник, але там не буде пребіотики своєрідної клітковини, тоді можуть бути насправді великі проблеми в кишці. Люди такі отримують великі кількості походів подальшому до гастроентеролога. І це дуже-дуже-дуже серйозні речі. Номер три – це великі можливості збою повністю вашого режиму харчування, спонтанні ідеї з'їсти побільше та погрубше, та посмачніше. Деколи люди зриваються вже на першому тижні, деколи на третьому дні, деколи на п'ятому. Але люди, які поєднують кетодієту з неправильним харчуванням. Що ж рекомендую я на цих плюсах і мінусах? Я рекомендую все-таки дотримуватись раціонального харчування. Тому що саме кетодієта була придумана для того, щоб допомогти певним людям з певними відхиленнями організму. І в нашому ж вами випадку потрібно розуміти, якщо ці відхилення були сформовані в організмі, можливо, вони були вродженими, їх потрібно підтримувати не специфічною дієтою, а раціональним підходом до харчування. Оскільки якщо цього не будете робити, тоді раціонального харчування не буде в вашому організмі. Бо якщо ви цього робити не будете, про раціональність будь-якої дієти ми говорити не можемо. Дієта – це дієта. Це хтось придумав і пробує її зробити шаблонкою для всіх. Кажуть, здорове кето, нездорове кето. Якщо ви хочете поєднувати, то ви маєте дати 40 нутрієнтів плюс 40 з плюсом нутрієнтів кожного дня в ваше тіло. Чому я кажу з плюсом? Тому що не всі потребують щоденної активації. Деякі нутрієнти не потребують, оскільки вони зберігаються в наших жирових капсулках, жирових складських приміщеннях, які називаються адіпоцитами. Я думаю, що ця тема є колосально цікава, і кетодієта насправді заслуговує нашої уваги набагато більше. Але щоб не вдаватись саме в деталі, саме в цьому відео, оскільки ви дивитесь його для того, щоб зрозуміти трішки, як вона функціонує, які її плюси та мінуси, трішки моєї думки, ви можете зараз собі взяти і заземлитися, подумати, чи варто для вас. Все інше ми розглянемо з вами у наступних відео, які будуть схожою темою. Звісно, якщо ви маєте якусь ідею, пишіть її в коментарі, розглянемо. З вами був євродієтолог. Хочу наголосити, що внизу в коментарях є подарунок. Якщо додивилися відео до кінця, значить ви його заслуговуєте. Цей подарунок кардинально може змінити повністю ваше життя від тіла до емоцій.